9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 9 годин тривало засідання Нормандської четвірки в Берліні. На підсумковій прес-конференції радники президентів України та Росії вийшли о першій ночі за Києвом і повідомили, не домовилися ні про що. Чому? Дивіться далі. З опів на третю дня до майже півночі за Берліном дискутували політичні радники лідерів Нормандської четвірки. Переговірники від Франції та Німеччини традиційно з журналістами не спілкувались, а українська та російська сторона провели прес-конференції у себе в посольствах. І ми не змогли дійти до якогось спільного документу. Дійсно, сьогодні практично 9 годин продовжувалися ці перемовини. Я думаю, що ми будемо зустрічатися дуже скоро знову. Українська сторона налаштована на конструктивний діалог. Чому цей діалог, попри налаштованість на конструктив, не дав результату, Андрій Єрмак не пояснив. Натомість російський представник Дмитро Козак провину поклав на українців. Став скаржитися, що Київ відмовився зафіксувати на папері готовність вести переговори з представниками ОРДЛО. Проект заявлення, який був предложений для розгляду, відмовились навіть цитувати Мінське соглашення про те, що вопросы будущего постконфликтного статуса этих территорий должны решаться в консультациях и обсуждениях с представителями отдельных районов. Дмитро Козак кілька разів наполіг, буцімто позицію Кремля підтримували представники з Франції та Німеччини. І суть її у тому, що спершу потрібно надати Донбасу особливий статус, а питання про його роззброєння і повернення Україні контроль над кордонами – другорядні. Стороны договорились об условиях совместного существования в рамках единого государства или на бытовом уровне в одном доме, то все недружественные действия после этого прекращаются. Но на эту договоренность, на согласование этих условий Киев не идет. Усна домовленість, яку озвучила російська сторона, якомога швидше скликати тристоронню контактну групу. Але за умови, що Україна погодиться виконувати мінські зобов'язання. Сама Росія, за словами Козака, жодних обов'язків за собою не визнає. Ольга Жидецька, Олена Абрамович, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україну прибула чергова, вже 11-та партія військової допомоги зі США. Два літаки привезли 130 тонн вантажу. Це протитанкові комплекси «Джавелін», боєприпаси для гранатометів та оборонна амуніція для українських вояків. На сьогодні в Україну доправили вже понад 1200 тонн армійського обладнання, яке Вашингтон надав Києву на тлі загрози вторгнення з боку Росії. На сході за минулу добу 8 ворожих атак. Неподалік Пісків і Зайцевого противник накривав з гранатометів різних систем, біля Водяного зі стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів обстріляв українські позиції неподалік Гранітного та Попасної. А поблизу Тарамчука задіяв безпілотник, за допомогою якого скинув 3 боєприпаси. Втрат серед українських бійців немає. Армійці вогнем у відповідь змусили ворога припинити провокації. Докладніше про події на передовій Ігор Левинок. Не буде так, як було у 2014 році, що ми були беззахисні. Ну, але у 2014 році, я вам хочу сказати, встановили противника. Військо вже не те, констатують бійці. Армія зміцніла і набула бойового досвіду. Збройним силам українці довіряють найбільше і продовжують підставляти своє плече. Ви сьогодні, вплоть до того, щоб підете знімати наших стоматологів, які на волонтерських засадах приїжджають сюди і лікують нам зуби, щоб ми з нормальними зубами воювали. Сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Цю машину військові вже знають і чекають на неї із нетерпінням. Кажуть, коли турбує нестерпний зубний біль, тоді вже не до війни. Друже, давай так, ми зараз зробимо знімочок, дивимося, що там. А у мене пломба просіла, і от після прийому пищі зуб болить. Нас ребята списають. Лікар-стоматолог із Черкас Валерій Горбенко береться за роботу. Анестезію буде робити шприц, а я буду оператором цього чуда сучасної стоматологічної техніки. Біля медиків збираються бійці. Один одного підбадьорюють, бо ж коли міни та кулі свистять, до того вже звикли. А коли лунає ось цей звук, навіть досвідчені вояки ніяковіють. Лікування кореневих каналів зубів з використанням найсучасніших протоколів, тобто ізоляція. На вищому рівні. На вищому. Ще у 2015-му лікарі-дантисти створили волонтерську спільноту «Тризуб Дентал». Пан Валерій – один із засновників. Зазвичай в середньому
раз в місяць, раз в півтора місяця ми приїздимо на ротацію. Ну, що вдома заробляємо, то частково тут і витрачаємо. До того ж, іще й ризикуючи життям, машина розмальована дитячими руками. На кузові сліди від осколків. З безпілотника кинули щось таке, що зірвалося дрібними осколками, трошечки вони тут політали. Часто медики лікують і цивільних, бо ж немає нічого гіршого за зубний біль. Пан Валерій рятує й мене. Зараз буде анестезія з замовлянням зубів. Дай на зубі поворожу. Це не боляче. Я навіть не очікував, що так станеться. Воно зовсім не боляче. І, пане Валерію, ви просто чарівник. Дякую. На здоров'я. Із Донецької області. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Британський прем'єр Борис Джонсон записав відео на підтримку України, заявив, стягування російських солдатів до кордонів України є найбільшою загрозою системі європейської безпеки з часу завершення холодної війни. Україна нічого не просить, окрім миру і суверенітету, можливості обирати власну долю. І шукає свої альянси, як і будь-яка незалежна держава. Джонсон наголосив, що ці принципи Британія боронила завжди і озвучив, якою буде відповідь Заходу в разі подальшої агресії Москви. Насамперед, ми розробляємо суворий пакет економічних санкцій, готових до автоматичного застосування. Щойно нога російського солдата перетне суверенну територію України. Ми працюємо над зміцненням східних кордонів НАТО. Переправляємо туди додаткові підрозділи, кораблі і літаки. У Конгресі США, Держдепі, Білому домі і Пентагоні ситуація на наших кордонах і можливе вторгнення досі одне з головних питань. Його обговорюють, коментують, висловлюють пропозиції, припущення. Усі головні меседжі з Вашингтона зібрав Дмитро Анопченко. Сенат просить допомогти. Група конгресменів із комітету з розвідки надіслала листа президенту Байдену. У зв'язку з можливою агресією з боку Росії вимагають надати Україні максимально можливий доступ до оперативних даних американської розвідки. Ми просимо, щоб США поділилися розвідданими з Україною в максимально можливому обсязі. Росія – агресор, і нам треба озброїти Україну критично важливою інформацією, необхідною для захисту. Це в інтересах національної безпеки США та наших союзників і партнерів у регіоні. У Пентагоні заявляють, Росія поки що не ухвалила остаточних рішень щодо подальших кроків. Саме тому у Вашингтоні діють дуже обережно. При цьому речник оборонного відомства стверджує, що за даними супутникового спостереження, Москва і досі стягує війська до українських кордонів. Ми вважаємо, що все ще є час і простір для дипломатії. Ніхто, можливо, за винятком пана Путіна, не хоче, щоб у Європі спалахнув якийсь воєнний конфлікт. І якщо коротко, то ми тут намагаємося домогтися деескалації дипломатичного шляху вперед. При цьому в Пентагоні не виключають, що американським військовим, яких Вашингтон перекине до Польщі, доведеться таки допомагати в евакуації громадян США з території України. І саме тому для дислокації на південному сході Польщі спеціально обрали 82-гу повітряно-десантну дивізію США, яка в разі загострення і може бути задіяна для евакуації американців з українського боку кордону з Польщею. Високопосадовець Білого Дому також підтвердив в інтерв'ю виданню The Hill, що проведення масової евакуації американців поки не планується. При цьому чиновники ще раз нагадали своїм співвітчизникам, що для громадян США було б розумним вже зараз їхати з України. Адміністрація Байдена тим часом організовує телефонну розмову із лідерами Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Канади, а також Євросоюзу і НАТО. Такі перемови, під час яких хочуть якраз і обговорити посилення угруповання російських військ поблизу України, планують вже на п'ятницю. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Кожна п'ята жінка у світі стає жертвою домашнього насильства. Це офіційна статистика. Для допомоги постраждалим лише в Харкові працює 9 центрів. Яку підтримку там пропонують, бачила Світлана Шекера. Інна Логачова згадує, як тікала разом із 4 дітьми від свого оскаженілого чоловіка. Він почав пити, і у нас відбувалася стичка його з старшим сином. Забрав у дитина телефон, а там пароль стоїть. Він за цей пароль кинувся дратися, хоча не його ж телефон. Він дуже великий, він дуже агресивний був. Перелякана жінка зателефонувала до поліції. Там дали адресу кризового центру, де жінка з дітьми знайшла тимчасовий прихисток.
В центрі постраждала особа може отримати консультації психолога. Тут працюють соціальні працівники, які можуть допомогти у відновленні документів, у прописанні певного алгоритму дій, що саме робити і як саме, що саме робити у випадку насильства надалі. У цьому кризовому центрі жінки можуть пожити 10 днів. У них не питають документів чи медичних довідок. Адресу центру знають лише соцпрацівники. Її приховують, аби чоловіки-агресори не знайшли жінок. Тут є кімнати, де дівчата можуть перепочити, тут обладнані дитячі місця, де діти можуть бути розташовані. Є кухня, мінімальний набір для приготування їжі та посуду, є санітарний вузол, де дівчата можуть попрати свої речі. Таких жінок, як Інна, за минулий рік лише в Харкові було 1500. Іншим жінкам зі свого досвіду Інна радить у жодному разі не терпіти. Бо чоловік, який хоча б раз підняв руку на жінку, вже не зупиниться. Абсолютно одразу уходіть, біжать. От в моєму випадку не уходіть, біжать із своєго дому, забирати дітей, себе, маму, тому що ти одна. Якщо щось трапиться зі мною, діти будуть в інтернаті. А якщо не буде мене, ну кому вони потрібні? Даяна Левченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харків. Стеля упала в одному з класів у школі на Миколаївщині втретє за останні півроку. Ніхто не постраждав, адже діти перебувають на дистанційному навчанні. Батьки учнів побоюються, що на цьому проблеми не закінчаться. Все прямо на партах, все валяється. Дитині могло на голову впасти, руба. Все терчить, усе прямо над головами. Це відео зняли батьки учнів Березнегувацької школи. У кабінеті першого класу впала стеля. Плити попадали на парти, і клас був в аварійному стані. Якби були діти, то що б могло б статися з дітьми? І це вже втретє у цьому ж кабінеті. Після падіння штукатурки на учня в жовтні зробили підвісну стелю. Утім, довго вона не протрималася. Провис потолок, і після ремонту пройшло, мабуть, менше місяця, як він провис. Повністю по цій стороні провис. І вже зріло питання, що, напевно, неякісний потолок або щось не відповідає якості. І просили переробити. І знову ремонт, і знову роботи прийняла спеціальна комісія, і знову обвал. У жовтні місяці стеля впала на першу парту, а вже в лютому після ремонту в кінці класу. Лагодило стелю місцеве товариство «Агробуд». Договіри з ними майже на 50 тисяч гривень уклав Березнегувацький відділ освіти. У нас не так багато організацій на території селища, які б, скажімо так, виконували ці роботи. Поговорити бодай з кимось із компанії нам не вдалося. Телефони не відповідали, в офісі зачинено. У відділі освіти пообіцяли більше з цим підрядником не співпрацювати. А в школі кажуть, ця фірма і раніше робила в них ремонти, і якість робіт завжди була сумнівною. Є питання по облаштуванню, по перекриттю даху, по облаштуванню порогів, які ми вже переробляли. Потім перероблялися вже самі туалети, які були змонтовані і зроблені під час капітального ремонту. І робили відновлювальні роботи навколо школи. Цього разу роботи фірма виконала власним коштом. Але батьки вже переймаються, чи довго протримається стеля. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаївська область. У столиці Німеччини стартував Берлінале – 72-й міжнародний кінофестиваль, третій за значимістю в Європі. Цьогоріч відбудеться за скороченою програмою, триватиме до 20 лютого. Загалом на Берлінале покажуть 256 фільмів із 69 країн. У конкурсній програмі українських кінострічок немає, але дві представлено в інших програмах. Це картина «Клондайк» – сімейна драма на тлі військового конфлікту на Донбасі від режисерки Марини Ергорбач, а також фільм «Терикони». Він теж про події на сході України, але вже через ракурс дитячого сприйняття. Олімпійська лихоманка в Китаї. Люди масово скуповують сувенірну продукцію, створену до 24-х зимових ігор. В інтернеті придбати омріяні дрібнички неможливо, їх просто немає. Тож жителі країни стоять, сидять, навіть сплять у довжелезних чергах до офіційних сувенірних крамниць. За якими саме товарами приходять та чому їх обмаль, розповість Марина Біленька. На лютому морозі сотні людей чекають свої черги, щоб потрапити до крамнички в центрі Пекіна. Це одна з небагатьох точок, де можна придбати офіційну сувенірну продукцію, присвячену Олімпіаді.
Я тут із 4-ї ранку. Дуже хочу купити своїм дітям подарунки. Наше місто приймає ігри, і ми дуже пишаємося цим. Головне завдання більшості в черзі – дістати іграшку у вигляді талісмана змагань. А це гігантська панда Бін-Дунь-Дунь. Вона одягнена в костюм із криги, який нагадує вбрання астронавта. А на лівій долоні має сердечко, що символізує гостинність Китаю для спортсменів та глядачів ігор. Щоб усім дісталося по панді, крамниці обмежують їхній продаж. Одна іграшка в одні руки. Я не очікував, що Бін-Дунь-Дунь буде таким популярним. Думав, його спіткає доля решти олімпійських талісманів, що десь вони добре продаватимуться, а десь ні. Але запаси іграшок із його зображенням зникли за лічені дні. Неможливо також придбати статуетки і брелоки у формі олімпійської панди, снігові кулі та подарункові набори. Я щаслива. 15 годин у черзі, і він мій. Як я можу його перепродати? Для мене питання не в ціні. Дефіцит виник через скорочення обсягів виробництва на фабриках на тлі китайського Нового року. Жителі країни відпочивали цілий тиждень, тож коли стартували ігри, всі вироблені екземпляри розкупили, а нові зробити не встигли. В Олімпійському оргкомітеті кажуть, про проблему знають. Із закриттям Олімпіади ажіотаж завжди минає. На мою думку, немає такого дизайну, який би не застарів. Але це не означає, що він не може стати класикою. Вартість сувенірів у середньому не перевищує 1000 гривень. Наприклад, Бін-Дунь-Дунь коштує 900. Чашка чи багаторазова пляшка для води – близько 700. Найдешевші – брелоки та рюкзачки. За них правлять по 300 гривень. Водночас китайська аналітична компанія Shanxi Security стверджує, загальний дохід від продажу ліцензійної сувенірної продукції в дні проведення Олімпіади може сягнути 2,5 мільярдів юанів. А це майже 400 мільйонів доларів. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Рідкісний чорний діамант космічного походження продали з молотка. Анонімний покупець заплатив за нього майже 4,5 мільйони доларів у криптовалюті. Камінь завважки понад 555 каратів, що отримав назву «Енігма», вважають найбільшим у світі. На думку вчених, цей мінерал потрапив на Землю внаслідок удару метеорита або алмазоносного астероїда. Цю гіпотезу підтверджує наявність у таких каменях озборніту – речовини, що міститься у метеоритах. Наступний випуск новин о півдні проведе Ольга Сас. А в мене все. Гарного вам дня і до зустрічі.